вся металургічна площадка. Десь є психометричні будки, де є термометри. Далі там опадоміри бачимо. З лівої сторони там сонячна активність. Це якраз на цій метеоплощадці повний комплекс спостережень за метеоумовами. В таких умовах останні 130 років ми робимо спостереження в один і той же час, в одних і тих же умовах, і ці спостереження незмінні. Якщо ми маємо високу температуру, але низьку вологість, ми себе добре відчуваємо. Це для нашої Херсонської області, це стандарт. Коли ми отримуємо навіть 30-32-33 градуса і вологість 40-50, це для нас нетипова ситуація.